В ефірі продовження програми «Київ Лайв». Дякую, що залишаєтесь разом з нами. І в цій частині програми говоримо про таке. Україна очікує на отримання Томосу про автокефалію до 28 липня, тобто до 1030-річчя хрещення Русі. Про це заявляв український президент. Коли Вселенський патріарх Варфоломій надасть Україні Томос про автокефалію? Хто очолить Українську православну церкву? І яким буде процес об'єднання українських православних церков? Чи може Москва зірвати цей процес? Що думають віряни, церковники і політики? Всі ці речі з'ясовувати будемо з нашими гостями. До студії програми «Київ Лайв» завітав Іван Сидор, священник трапезного храму Софії Київської УПЦ Київського патріархату. Доброго вечора. Добрий вечір. Віталій Хромець, доцент кафедри культурології НПУ імені Драгоманова. Вітаю вас. Добрий день. Та Кирило Мочанов, кандидат філософських наук. Вітаю вас. Політично. Перепрошую, політичних. Перед вами була Олександра Решмеділова, тому трошечки сплутала. Вибачайте. Долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці, залишайте свої коментарі і пропозиції і проголосуйте, хто може очолити об'єднану Українську православну церкву. Перший варіант – предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, святіший патріарх Київський всієї Русі України Філарет. Другий варіант – це рішення мають ухвалити представники всіх об'єднаних церков. Ну і третій варіант – мені байдуже. Також, шановні глядачі, долучайтеся телефоном до нашої розмови, за яким ви зараз бачите на своїх екранах. Прошу телефонуйте, ставте свої питання, висловлюйте свої думки. Це дуже важливо. Власне, президент обіцяв, що дійсно Україна все ж таки отримає Томос, принаймні до 28 липня чекали це і чекають. От ваші прогнози, коли все ж таки нам цього чекати? Розпочнемо з вас. Я думаю, що до кінця цього року, я щиро вірю, цей Томос буде наданий. Чому немає багато таких сподівань, що до 28 липня? Тому що очевидно, що не всі помісні православні церкви проінформовані про те, що Вселенський Патріарх хоче дати Українській церкві Томос про незалежність. А це є обов'язкова умова. Угу. І коли президент говорив про те, що до 28 липня буде надано, очевидно, не було враховано, скільки буде потрачено часу на процедури. А вони і досить тривали. Угу. Я чому питаю? Тому що насправді дуже багато експертів ставлять під сумнів цей сам факт. Пане Кирило. Що думаєте? Напевно, я теж до них відношусь, тому що згідно процедури, там не тільки, що проінформувати він повинен отримати якусь згоду від них. Тобто ті рішення помісні церкви вони приймають одноголосно, їх 14. Так? Тобто Константинопольський патріарх – це не директор, так, що не начальник не всіма церквами, він може їм там вислухати та прийняти якесь своє рішення. Він повинен зважати на те, що вони кажуть, тому що це може призвести не тільки до якогось поглиблення розколу в Україні, а до розколу світового православ'я. І тому я теж скептично ставлюся, що Варфоломій візьме на себе таку відповідальність, щоб саме одноосібно прийняти подібні рішення, та ще в такі короткі строки. Так? Тобто, я думаю, це питання буде обговоритися роками, і точно, як до 28 липня, про що обіцяв президент цього не буде, так цього не буде, напевно, і в цьому році. Це можливо якусь на якусь далекоглядну перспективу, і теж незрозуміло, а кому цей Томос взагалі видавати. Так? Якій церкві видавати цей Томос? Представнику якої церкви видавати? Так? Тому що, наприклад, Філарет, він зараз під анафемою. Так? Є ще Українська автокефальна православна церква. Тому, я думаю, тут є велика дискусія, взагалі потрібно йти між всіма церквами, хто взагалі хоче це все отримувати, хто цим буде керувати. Думка пана Віталія після питання глядача. Доброго вечора. Да, вітаю. Ви розумієте, на мій погляд, дійсно, я вам дякую, що підняли таке дуже важливе і актуальне питання, тим більше напередодні таких важливих подій. Я, користуючись нагодою, вітаю сьогодні день рівнопосвяченої княгині Ольги, яка, власне, заклала і виховала достойного і великого князя, свого онука, князя Володимира. Ви знаєте, від цієї події дуже багато залежить. Ви подивіться, хто зараз дотримується тих традицій, які заклав ще князь Володимир, тобто в той час, на якій мові молились в церкві. Да? Одна тільки церква, це Українська православна, вони моляться на старослов'янській мові. І я вже не говорю про інші традиції. Тому тут дуже важливо, щоб у людей було право вибору, щоб не було перепони, пересорок, в тому числі святкувати цю величну подію. Я пригадую 10 років назад, як президент Ющенко все зробив, щоб достойно прийняти, і в тому числі і верховного представника православної церкви. Тоді... Дякую, дякую за ваш дзвінок. Пане Віталію, прошу. Ну, власне, в православній церкві рішення приймається прецедентно. Тобто, фактично, надання кожного
випадку надання автокефалії, він був прецедентний, він відрізнявся один від одного. Тобто, власне, на даний момент я все ж таки хотів би наголосити, що патріарх Вселенський, він може дослухатися до представників інших православних церков, враховувати їхню думку, але остаточне рішення належить йому. Тобто, так було з надання Томосу усім помісним церквам, і тому, власне, зараз, коли ми говоримо, що мається бути врахована думка всіх інших православних церков, це, власне, той документ, який на останньому соборі на Криті, він не був прийнятий. Тому зараз, на даний момент, все залежить від рішення Вселенського патріарха і його сину. І, власне, я хотів би сказати, якщо говорити про якісь прогнози, то йдемо про те, що Томос буде даний, коли вирішить Вселенський патріарх. Наразі є якісь, власне, перші ластівки того, що дійсно таке рішення буде прийнято патріархом чи ні? Він обіцяв, він сказав, що він взяв це питання до розгляду, і по його, ну скажімо, такій дипломатичній риториці, більше він схиляється до того, він дає зрозуміти, що Томос все ж таки буде наданий. Ну, прошу. Найбільше зрозуміла заява, яка прозвучала з Вселенського патріарха, що Вселенська патріархія ніколи не визнавала владу Москви над Українською церквою. Він завжди наголошував, що матір церква для Української церкви є Константинополь. І якби Вселенський патріарх і патріархія не були впевнені, що ця справа закінчиться нічим, вони б її не розпочинали. Якщо справа розпочата, Вселенський патріарх ніколи не розпочинає чогось просто так, я вірю, що вона закінчиться. І нам треба знати, що окрім того, що люди працюють над цим, є ще воля Божа. А воля Господня, вона є більшою, ніж воля людська. Угу. Ну, тим не менше, вже не вперше звертаються до цього питання, вже далеко не вперше. Кожен президент намагався, принаймні, щось робити в цьому напрямку. Чому не вдалося? Ну, тут вже глядач про це розповідав, що 10 років була майже аналогічна ситуація, коли президент Ющенко теж хотів, як і Порошенко, зробити помісну церкву. Так? Але, до речі, це той же патріарх Варфоломій був, так? Але він зрозумів, що це тут більше політика, ніж якоїсь релігійної відноготної. Тому на той момент це не спрацювало, і в мене наразі немає якоїсь оптимізму, так, що це може спрацювати. Тому що дійсно офіційне формулювання було одне – він прийняв до розгляду. А який це буде розгляд? Ну, поки що якоїсь іншої інформації в нас нема. І це було б після того, як президент так про це сказав, після того, як Верховна Рада надіслала цей запит. Але потім ми ж знаємо, що був візит туди делегації Української Православної Церкви, так, що з нею літав ключовий меценат цієї церкви Вадим Новинський, так, в нього там велика підтримка серед віруючих, тому що це великі об'єми людей, це десь 10-12 мільйонів виборців. Так? І тому після цього Вселенський патріарх, по суті, взяв якусь паузу, і ми бачимо, що на сьогоднішній день те, що ви казали про те, що вони не визнають, ну це, як на мене, просто, знаєте, така дипломатична позиція, щоб підняти свою планку до переговорів з РПЦ. Тому що в них ще буде візит до РПЦ з Константинополя, і щоб якось можна було вести дискусію, то вони здали таку заяву. Тому що це вперше за 300 років, що ось вони кажуть, що вони не визнають. Тобто до цього визнавали, зараз не визнають. Тому, я думаю, тут більше таке, знаєте, дипломатичних якихось понять і категорій, а ми намагаємося якось читатися в кожну букву. А мені здається, що це лише, знаєте, така за великим рахунком якась демагогія, яка може тривати досить довго. І я, ну, сумніваюся, чесно кажучи, що в цьому році ми побачимо якесь позитивне рішення для України. Хотів би уточнити, що 300 років Вселенський патріарх не визнавав влади Москви над Українською церквою, навіть після того, коли в 1686 році Київська митрополія була продана Москві за 200 золотих і 40 соболів. Через рік цього патріарха Вселенського було усунуто від керівництва Вселенською церквою. Чому? Тому що церква була продана. І вже тоді було сказано, що цей акт є недійсний. І згадаємо 1924 рік, коли видавав Вселенський патріарх Томос Польській православній церкві. В цьому Томосі також зазначається, що Вселенська патріархія не визнає акту приєднання Київської митрополії до російської церкви. Тому ж говорити про те, що була позиція 300 років одна, а тепер інша, це неправильно, оскільки усі роки патріарх робив чіткі заяви і ні разу не казав, що цей акт був правильний. А чому тоді представники Вселенського патріарху 28 числа їдуть на хресну ходу Української православної церкви Московського патріархату, якщо вони не визнають факт передачі? Давайте цю дискусію трошечки відкладемо, чекає людина на лінії. Доброго вечора. Здравствуйте.
Ви знаєте, я думаю, не стоїть удивлятися, що до 28-го тома ми не отримаємо. Чому? Тому що ми не удивляємося, коли кожна Венгрія блокує любые переговоры насчет вступления Украины в НАТО. Такой же там порядок. Вы понимаете, Россия одна из пяти, там в пятерку уходит этих самых таких в вселенском православии стран. Да? То есть она имеет тоже право, как и Венгрия, блокировать, потому что... И мы прекрасно понимаем... Ну, представьте, тебе сейчас Томас выдают. Мы можем получить раскол в Крыму, вот эти церкви Украинской Православной Московской, они могут перейти напрямую в Русскую Православную Церковь, как и в Донецке и Луганске на оккупированных территориях. То есть мы можем потерять и эти церкви, и еще трудно и труднее будет вернуть их в лоно Украины. Всего хорошего. Дякую за ваш дзвінок, пане Віталій. Ну, власне, коли ми говоримо про церкву і випадку з всіма Пані православними церквами, надання Томосу завжди була приймала участь власне політична влада. Тобто були звернення, була певна чином протекція. Тому, в принципі, те, що є звернення від президента, від Верховної Ради, це є нормально. І оскільки зараз на даний момент відсутність помісної церкви, визнаної Вселенським православним на території України, призводить до певних конфліктів всередині православної церкви. Коли патріарх Кирил, він, умовно кажучи, як архіпастир Української православної церкви, має захищати, ставати на захист. А зараз, на даний момент, ми цього не спостерігаємо. І інший варіант, що є величезна кількість вірян, які не хочуть бути в ОПЦ Московського патріархату, але натомість вони хочуть бути в канонічному спілкуванні з Вселенською патріархією і з Вселенським православ'ям. І тому, коли на території України, реагуючи так само на репліку слухача, глядача, тобто буде дві автокефальні церкви, так само в цьому немає жодних проблем. Ми демократична, світська, поліконфесійна держава, і коли тут будуть діяти дві юрисдикції, в цьому абсолютно немає жодних проблем. Але важливо, щоб ті, які хочуть молитися українською мовою, які хочуть поминати свого патріарха, які хочуть поминати свою владу, які хочуть молитися за припинення війни на Сході, вони так само повинні війти в канонічне спілкування з іншим православним світом. І це нормально. Погоджуєтесь? Я погоджуюсь і можу додати, що та частина суспільства, яка підтримує надання Українській церкві Томосу, автокефалії незалежності, вони перш за все роблять це для того, щоб цей Томос був наданий, починаючи від молитви, закінчуючи своїми листами до Вселенського патріарха. Та частина, яка не бажає, щоб незалежна Українська церква була, починають говорити про якісь розколи, погрожують, як ми бачимо зі сторони Московського патріарха, взагалі Московської патріархії, яка вже зараз заявляє про великий розкол світовий у світовому православ'ї. А ми з вами всі розуміємо, що без Української церкви Російська церква не буде такою, якою вона є зараз. Мається на увазі по чисельності і по своєму впливу на православний світ. Тим не менше, от багато, знову ж таки, експертів кажуть про те, що, і представників, до речі, Московського патріархату, кажуть про те, що влада абсолютно не має вирішувати питання церковні, що церква сама всередині себе має вирішувати ці всі моменти. Ну, це не Московський патріархат, це каже Конституція України, 35 стаття, де чітко вписано, що церква відділена від держави. Є конкретні заяви, тому я апелюю. Ні, я кажу, що це прописано в основному законі. Якщо ми поважаємо, то там ми дійсно є світською державою. Якщо ми світська держава, чому президент України, якого немає таких повноважень за Конституцією, займається замість того, щоб займатися там питаннями, я не знаю, економіки, оборони, там, якоїсь освіти, він займається питаннями створення церков. Ну, я якось собі слабо уявляю, щоб це було в якійсь іншій демократично розвиненій країні. Тобто це взагалі не його парафія. Ніхто ж не каже, що ми проти цієї церкви, там, так, ну, ми суспільство. Просто це виключно, як кажуть, зі своїм уставом і не лізь чужий монастир. Да? Тобто, політики хай займаються політичними питаннями, а це церкви будуть перемовини по створенні якоїсь помісної єдиної церкви. Це, я вважаю, взагалі не потрібно туди втручатися, тому що ну, багато з тих, хто робить ці заяви, взагалі цього нічого не розуміють. Я а не можу... викоренити вплив Москви ми можемо при цьому? Церква дійсно сама може розібратися в цьому? Чи все ж таки політична воля має значення? Ви хочете сюди якусь політику привнести, так? Я вважаю, що, наприклад, я казав на той же слухач, що на сьогоднішній день чи не єдиним каналом, який ми маємо ще зв'язок з окупованим Донецьким і Луганським, є церква. Останній великий обмін полонених, коли ми отримали
близько сотні наших бранців був якраз частково саме і по цим каналам створений, тому що хоч з кимось можна вести перемовини. Тому зараз просто взяти це і переробити, як повинно, ну це може призвести до таких, мені здається, наслідків, котрі є зовсім критичними. А по-друге, коли кажуть, якась частина суспільства, ну на минулому тижні були соціологічні дослідження. Ну, в запомісну церкву виступає там ну, відсотків 20. Там ще 20 проти, а остальним байдуже взагалі це питання. Тобто, це взагалі не є наріжним каменем на сьогоднішній день для українського народу. Тобто, людей цікавить інше питання, там війна, там, скажімо так, мир, соціальне питання. Зараз продовжити з мобільного телефонує людина. Доброго вечора. Доброго вечора, доброго здоров'я. Навзаєм. Я категорично не погоджуюсь з останнім експертом, тому що церква Московського патріархату є підрозділом КГБ і є сторонником війни. І ніякого тут президент вступив абсолютно правильно, що взявся за помісну церкву. Це є елемент оборони країни. І якщо пан експерт нічого не петрає в цьому, хай би краще взагалі мовчав. Дякую за ваш дзвінок. Я так розумію, що якщо слухач більше в цьому орієнтується, ніж я, ну можливо, але це не є справою президента. Подобається що йому, чи не подобається, що він не повинен цим займатися своїм повноваженням. Йому не делегував український народ на виборах такі повноваження займатися об'єднанням церков. І чи парламент не делегував? І до речі, якщо ж так брати, то навіть в Верховній Раді немає єдиної думки. Так, там не всі фракції за це голосували. Там той же Юрій Бойко з опозиційного блоку, який представляє 33-ю за величиною фракцією, вони казали, що давайте опустимо це питання. Так, тобто, хай вони не дають ладу один з одним, а потім починають влазити вже якісь релігійні питання, які і так баламутять українське суспільство роками. Ну, якщо рухатися за цією логікою, які ви сказали, да, тобто ми хочемо все вибудувати в чорно-білих тонах. Якщо є якась частина суспільства, навіть 20%, які хочуть мати канонічну православну церкву, яка не буде підпорядковуватися московської патріархії, президент, як президент демократичної країни, повинен сприяти, щоб задовільнити релігійні потреби своїх громадян. Не йде мова про заборону УПЦ Московського патріархату. Іде мова про створення канонічної альтернативи. Це принциповий момент. І чому це робиться? І 35 стаття Конституції, я зустрічав незліченну кількість інтерпретацій цієї статті. Немає власне зараз визначеного і роз'яснення Конституційного суду, що це означає. Відділення церкви і держави. Тобто те, що церква не може стати державною, це очевидно суперечить 35 статті Конституції. А те, що президент повинен сприяти на звернення віруючих, великої частини віруючих, для унормування цих питань, оскільки він має ці важелі, за законом про свободу совісті релігійної організації, влада допомагає у веденні міжнародних зносин для церков і релігійних організацій. Тобто він якраз виконує закон про свободу совісті релігійної організації. Так можна подивитися на це питання. Якщо, наприклад, я є представником Української греко-католицької церкви, це не порушує мої права, чи ми повинні бути помісні лише православна церква? Тому що Українська греко-католицька церква, вона і так є помісною церквою в канонічному підпорядкуванні з помісною українською. Тобто ви кажете, що щось повинно протежуватися державою, так, ну, як ви кажете, заяви президента, що помісне буде виключно ось православна. А, тобто інші релігійні організації, вони вже порушуються в правах і свободах? Держава протежувала відновлені структури Української греко-католицької церкви, яка, ви знаєте, була заборонена в радянські часи. І вона сприяла і врегульовувала ці питання, включаючи вирішення, наприклад, повернення храмів. По-різному було. Але так чи інакше, в свій час держава втрутилася і допомогла відновити структури Української греко-католицької церкви. Звучали факти, які ми вже пропустили. І для того, щоб люди вірили твоїм словам, треба оперувати фактами, які були в історії. Тому, коли ми говоримо про відділення церкви і держави, що держава не має втручатися у справи церкви, треба чітко розділяти справи догматичні і справи адміністративні. Якщо мова йде, коли держава чи президент втручається у догматику, вчення, святе писання, як священик має хрестити, вінчати, хоронити, так, це втручання справи церкви. Тут йде не втручання, а участь у церковному адміністративному поділі церкви. Завжди у всій історії президент чи імператор, чи цар, чи будь-хто інший впливав на ці питання. І якщо швидко, візьміть Вселенські собори, в яких брали участь усі єпископи світу, скликав імператор.
Візьмемо інший час. Володимир Великий, державний діяч, державний муж, він хрестить Русь, утворює церкву в нас в державі. Візьмемо російську церкву, коли з подачки Бориса Годунова і Федора Івановича, московського царя, утворюється московський патріархат. І переговори з Вселенським патріархом вели не духовні особи, не священники, а сам цар і його посланці. Беремо період Великої вітчизняної війни, Другої світової, коли за указом Сталіна утворюється Російська православна церква у вересні 43-го року. І я можу наводити годинами ці приклади, коли держава впливала на те, щоб мати єдину церкву. Тому що немає нічого поганого, що українці повинні мати свою церкву. Так як ми відстоюємо свою територіальну цілісність, незалежність, ми повинні відстоювати незалежність церковну. Якщо ви не відстоюєте незалежність церковну і не хочете мати незалежної церкви, питання в тому, чи ви дійсно українець. Просто от питання в багатьох виникає саме, чому саме зараз знову виникло? Чергова спроба? А чому спроба саме зараз? Чергова, це не саме чи... зараз. Ми будемо у січні цього року, наступного року, просто чи були якісь передумови 100 до цього? Років утворення Української автокефальної православної церкви. Ще тоді міністр сповідань Олександр Лутоцький їздив до Вселенського патріарха просити дозвіл про незалежність Української церкви. Щоправда, церква тоді була знищена радянською владою. Уряд Скоропадського те саме робив. У 90-х роках також були спроби. У 2000 і 2001-му навіть за участі Московської патріархії проводилися спроби утворити цю незалежну церкву. І діалоги, які велися ще за життя покійного митрополита Володимира Сабодана. Ці діалоги велися, в них брали участь і митрополити від Київського патріархату, і митрополит від Московського патріархату. Але як тільки справа доходила до якогось хоч логічного завершення, вона одразу провалювалась, тому що не секрет, що тоді вже був вплив Москви. І тому російська церква впливає на ці процеси, і УПЦ Московського патріархату не може сама зробити цей крок до об'єднання. Чому ми 100 років не можемо мати своєї церкви? І тому втручається, можна сказати, держава, лиці президента, депутатів. І я також хотів зазначити про факти і цифри. 20% людей підтримують незалежну церкву. Я, коли йшов на студію, спеціально перечитав, щоб не помилитися, дослідження Центру Розумкова говорить про 46% того, що населення України хоче бачити помісну церкву. Тобто половина практично. Да, ще один, до речі, також цікавий аргумент, власне, наших часів. Руська православна церква за кордоном, вона була так само анафімавствована, так само вона була поза структурами Руської православної церкви. І в цьому підсумку Володимир Володимирович Путін втрутився в цей процес. Руську православну церкву за кордоном її включили в структури Руської православної церкви Московського патріархата без абсолютно будь-яких застережень. Так само виникає, власне, наступне логічне питання. То давайте, ось зараз створюється можливість. УПЦ Московського патріархату, УПЦ Київського патріархату, ОПЦ об'єднається, уврачує розкол, говорячи церковною мовою, і в кінцевому підсумку обере свого предстоятеля. Цікава річ, якби, наприклад, УПЦ Київського патріархату і ОПЦ об'єдналися, то предстоятелем об'єднаної церкви за кількістю єпископів і віруючих, скоріше за все, був би представник Української православної церкви Московського патріархату. Статистично. Виникає питання, чому, якщо ми хочемо врачувати розкол, не бути в цьому випадку проактивним і вирішити це питання і закрити раз і назавжди? Тому що в цьому питанні є політична компонента, яка не тільки є зі сторони президента України, але й зі сторони президента Російської Федерації. Тому ми повинні, власне, враховувати, що це справді певним чином геополітична броня. І от, власне, треба нашій владі не допустити її серйозної активної політизації цього процесу. І мені здається, що зараз на даний момент цей баланс утримується. Зараз, прошу. До речі, ви ж почали казати те, що я вам розповідав всі передачі, що хай ці три церкви, котрі є православними, ведуть діалог, так і об'єднуються навколо однієї канонічної, так і обирають собі єпископа, якого заходять, щоб політики все не втручалося взагалі, щоб ця тема була деполітизована. І це є логічно, і це є, в принципі, правильно. І згідно Конституції, згідно якоїсь, знаєте, позиції просто світоглядної та позиції совісті. Але ж в даному випадку створенні помісної церкви зараз впливає український президент, який, власне, є президентом цієї країни, є вірний якої, власне, населяє цю територію. Але для того, щоб не створити помісну церкву, впливає президент іншої держави, Володимир Володимирович Путін.
Тому, власне, коли ми говоримо, ми повинні бути лінійними і казати, що давайте, будь ласка, перестаньте впливати активно на УПЦ Московського патріархату, в тому числі через пана Новинського, і дайте можливість провести цей об'єднавчий собор і проголосити, власне, звернутися уже об'єднаними силами до Вселенського патріарха. Власне, собор 92-го року, харківський, де був обраний Володимир Слободан, представник УПЦ Московського патріархату, який був перед митрополитом Онуфрієм, він так само він констатував, що ми і далі будемо прагнути до того, щоб отримати повну канонічну незалежність. Власне, протилежної точки зору офіційно жодним із собором УПЦ МП не був засвідчений. Тому, в принципі, логіка досить проста і правильна. Зараз пропоную переглянути сюжет. Чи буде вирішене питання з Томосом восени цього року, важко сказати. Але те, що воно порушене, це вже великий позитив для країни. Принаймні, питання автокефалії Православної Церкви в Україні вийшло на прямий шлях. Що кажуть представники церков, експерти і самі віряни, з'ясовувала Оксана Цибуля. Києво-Печерська лавра. Зустрічаємо з архієпископом Ніжинським та Прилуцьким. Говоримо про отримання Православною церквою Томосу і створення єдиної помісної церкви в Україні. Порушення цього питання Климент називає піаром чинної влади. Так як сьогодні намагаються отримати цей Томос багато представників влади або невизнаних релігійних організацій, то взагалі такі документи таким чином не будуть отримані ніколи. І, власне кажучи, сьогодні не може бути мови про те, що цей Томос може бути виданий якимось розкольникам, тобто церковним сепаратистам, які не визнані в жодній помісній православній церкві. З позицією Московського патріархату, що Томос стане причиною розколу українського православ'я, категорично не погоджуються у Київському патріархаті. Створено спеціальну комісію із трьох митрополитів Константинопольського патріархату, які й об'їжджають всі помісні церкви. Важливо розуміти, вони не просять згоди на надання Томосу, а просто інформують про відповідний намір Константинополя. Адже відомо, Вселенський патріарх і сам може надати Томос без попередньої згоди на те інших православних церков. Далі справа за рішенням синоду Константинопольського патріархату. За надання Томосу має проголосувати більшість, кажуть релігієзнавці. Потрібно більшість голосів за, їх є 12 членів синоду, тобто треба, щоб 7 із них проголосували за, плюс патріарх. Коли 7 за, тоді рішення вважається прийнято, але голосують тільки члени синоду Константинопольського патріархату. Як проходитиме процес об'єднання церков, поки сказати важко. Очевидно, що значна частина парафій УПЦ Московського патріархату перейде до нової об'єднаної церкви, а ще інші будуть перебувати під внутрішнім тиском. Тобто в них частина людей, частина парафіян теж будуть хотіти, але їх будуть стримувати чи то церква, чи то священики. Нас почнуть визнавати інші церкви. Це для віруючих дуже багато. Тому що не можна ж казати, що ми не віруючі. А так ті, хто у Московському патріархаті, вони чомусь такої з думки, що ми не такі віруючі. Просто з задоволенням повернемося до наших давніх традицій, до нашої Константинопольської матері церкви. На жаль, в Україні є багато людей, які ще вклоняються Москві або іншим неукраїнським церквам. Але також всі релігії впровадилися деяким насиллям, силою. Тому іноді потрібна сила для того, щоб змінити погляд людей. Якщо держава сильно захоче, вона може створити єдину церкву. Наприклад, вона може забрати лавру від москалів і віддати їх українцям. Попри позитивні сигнали від Константинопольського патріарха, важко сказати, що автокефальний статус Українська помісна церква зможе отримати вже найближчим часом. Оксана Цибуля, Євген Степанов, телеканал Київ. Дякую нашим журналістам. І одразу давайте вислухаємо слухача. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас. Я хотів би запитати от священника Київського патріархату, який там стоїть. Напевно, він знає про те, що ні одна помісна церква не визнає. Ні один лідер,
якби деякі лідери помісних церков при запитанні про визнання Київського патріархату автокефальної церкви, якби лайно так відмовила, а інші категорично, наприклад, святі отці японських монастирів, сказали, що ніяких домосів і надання автокефалії не буде надано там єдиній помісній православній церкві, тому що на території України вже є канонічна православна церква. Якщо тут експерт, який посередині стоїть, каже, що люди хочуть молитися на українській мові, ну хай моляться, хто їх забороняє. По-моєму, з української православної церкви ніхто не відбиває церков у Київського патріархата, правильно? Тільки націоналісти з священниками Київського патріархату вриваються в сільські храми, виб'ють людей, виганяють священників, потім закривають на колодку ці самі храми, і ті храми самі пустують, тому що там не проводиться богослужіння, тому що люди туди не ходять. Я зараз звертаюся до тих двох експертів, які стоять тут, священники і посередині, що, в принципі, третій експерт прав, що не треба їсти туди, куди, в чому люди взагалі не розуміються і взагалі не ходять туди. Почули. Дякую, дякую вам. Зараз кожен зможе відреагувати. Прошу. Очевидно, що питання більше стосувалося мене як священника. Ми всі говоримо про невизнання УПЦ Київського патріархату у православному світі. Очевидно, що ця церква бореться за свою незалежність. І тому боротьба завжди передбачає супротив. Як було, коли російська церква боролася за свою автокефалію 141 рік і також не визнавав жоден вселенський патріарх. Але визнав, тому що був проголошений патріархат і був висвячений у Москві патріарх перший Іов. І після цього церкву визнали. Що стосується, тут говорили про анафему патріарха Філарета, її накладав не вселенський патріарх і жоден патріарх, окрім московського. І те, що була накладена анафема, очевидно, це була боротьба проти людини, яка прагнула утворити українську незалежну церкву від Москви. Будь-яку історичну подію, коли ми візьмемо, коли йде мова про незалежність української держави, це церкви, ця людина або анафематствована, або якась проклята. Візьміть, як ставиться Росія до Степана Бандери чи до наших українських патріотів. Це люди, яких треба цуратися і боятися, тому що вони боролися за незалежну Україну. І саме надання Томосу, воно скасує оце невизнання, і після надання Томосу єпископат УПЦ КП і УАПЦ, і всіх тих, хто буде в цій новій церкві, всі єпископи будуть визнані. Прошу, пане. Ну, дозволь також відреагувати на репліку глядача. Якраз тут важливо, щоб ми не робили, не переводили все в чорно-білі тони. Не треба демонізувати УПЦ Московського патріархату. Тобто серед її священників, єпископів і вірних є велика кількість людей, поміркованих і, ну, я б сказав, помісницько налаштованих. А друге, також от не потрібно використовувати єдина помісна православна церква. Іде мова про помісну церкву, і справді Вселенський патріарх, він буде надавати томос для української православної церкви, де на об'єднавчому соборі буде обраний предстоятель. І там будуть єпископи з УПЦ МП, ну, наприклад, митрополит Олександр Дробенко, єпископ УПЦ Московського патріарха, він чітко заявив, що він буде на цьому об'єднавчому соборі. І тому, по великому рахунку, не надається томос УПЦ Київському патріархату чи ОУАПЦ, а надається всьому народу Божому, як говорить Вселенський патріарх. І третій аспект. Молитися чи не молитися українською мовою, можна молитися і російською, і татарською, і будь-якою іншою мовою, але на даний момент, де-факто, лише на Галичині, в УПЦ Московського патріархату, молиться, ну, можна сказати, на так званому київській вимові церковнослов'янської мови. Тобто, в принципі, не практикується молитва українською мовою, виникає питання, чому? Тобто немає, можна сказати, ні дозволу, ні заборони, але все віддають перевагу не молитися, скажімо, українською мовою. Тому, по великому рахунку, потрібно просто-напросто надати можливість людям мати вибір, іти в УПЦ Московського патріархату, чи йти в УАПЦ. Такий вибір надається великій кількості країн, де є кілька православних визнаних юрисдикцій, і це є нормально, не призводить до жодного із розколів. Вибір. Прошу.
Да, тільки у нас така ситуація поляризована, що нас це дійсно може призвести не тільки до розколу, до якого кровопролиття. Тому що, наприклад, я сюди їхав на ефір і читав інтерв'ю Філарету, де він відкритим текстом каже, що ось після того, як ми отримаємо той мост, так ми будемо вимагати там, щоб нам передали лавру. Тобто я не вважаю, що це може бути якісь силові операції, а віряни, котрі туди ходять, вони проти цього. Тобто я думаю, що якраз в Україні це може призвести до таких наслідків, котрі будуть потім катастрофічні. Це по-перше. По-друге, протомос. Ну, згідно з цих всіх канонів, він передається виключно представнику якоїсь канонічної церкви. Тобто його не можна передати кому завгодно з вулиці. Тобто це повинна бути особа, котра наділена церковною владою. Тобто це може бути лише представник Української православної церкви Московського патріархату. Це друге протиріччя. І третє на сьогоднішній день. Ну, я от питав на початку ефіру, а чому це саме зараз піднялося питання? Ну, це ж виключно питання передвиборче. Я вже як політолог скажу, що ось Ющенко намагався зробити фішку, яка б йому дала можливість переобратися. Зараз Порошенко намагається це зробити головною темою, з якою він піде на вибори наступного року. Тому що коли немає якихось земних благ, так, якихось соціальних, якихось питань високого рівня життя, питань миру, так, завершення війни, там, питання виплати тарифів і так далі, тому подібне, потрібно щось таке символічна якась перемога. І ось для нього, він вважає, символічна перемога, це саме буде ось безпосереднє надання Томосу право помісну церкву. Тому, я думаю, він буде продовжувати чинити тиск на Константинополь. Але, скажімо так, якщо до кінця року, як каже гості, в суді цього не буде, то я думаю, що вже після виборів ця, знаєте, ця ейфорія, цей напал, тобто ці всі політичні тиск, він вже буде спадати і спадати. Прошу. Знову ж таки, про захоплення лаври і інших церков. Києво-Печерська лавра знаходиться в Києві на українській землі. Вона вже є українська, тільки нею керують інколи не повністю українці. Тобто ви виключаєте те, що переділ майна такий буде? Те, що переділ майна ніколи Святіший Патріарх Філарет не дасть вказівки захоплювати. Я пам'ятаю період Майдану, коли вже президент колишній Янукович утік, було віче, було пам'ять Тараса Шевченка, і люди кричали, націоналісти, що йдемо захоплювати лавру. Тоді патріарх Чиртов сказав, що нам не треба кровопролиття. Тому говорити про те, що патріарх Філарет за те, що пролилася кров, йому вже скоро буде 90 років, ні одного його указу не було такого, щоб кров пролилася. І ті храми, які зараз захоплюються чи не захоплюються в Україні, ті телеканали, які працюють на Росію, звісно, будуть говорити, що це Київський патріархат захопив-побив. Звідки я родом, особисто перейшло 3 парафії. І перейшли таким чином, що зібралася громада, 100 людей проти 10, сказали священнику, або ти переходиш в Київський патріархат, бо ми будемо шукати іншого священника. В двох випадках священник сказав, добре, мені одинаково, чи Кирилу молитись, чи Філарету, я і того не бачу, і не знаю, чи побачу, і перейшов. В одному випадку священник був проти, тому вирішує громада. Не може один священник, чи прийти якась 10 чоловік і захопити село ціле. Вирішує громада. І тому, якщо село за те, чи місто за те, щоб церква була такого-то патріархату, тому священик схиляється до думки народу, тому що народ його годує. Священик живе із пожертвувань цих людей. Mm-hmm. І третє питання, нагадайте, останнє, про... Стосовно того, що ви побачили чи почули від експерта? Про те, що почув від експерта. Я казав, що це передвиборчий ход президента України. Mm-hmm. Ага, про те, що передвиборча кампанія, треба сказати, що як тільки президент Петро Порошенко став на шлях служіння українському народу в якості президента, вже тоді були утворені групи таких послів, які вже працювали по питанню надання Українській церкві Томосу. Про це розповідав його речник Ростислав Павленко, зокрема, про те, що ще в перші роки президентства були створені такі групи, які їздили по країнах, де є помісні церкви, і вже тоді велися переговори. Тому що не можна з квітня місяця зробити таку велику справу. Це має тривати роками, що і було. Я ніяк не захищаю президента, але я говорю те, що я чув, і те, що, в принципі, є. Тому що результат цих переговорів є. Якщо це передвиборча обіцянка президента, і він хоче переобратися на другий термін, ну хіба ж це погано, що він виконує свої передвиборчі обіцянки. Тобто, навіть якщо ви скажете, що він нічого не виникав, не виконав, крім цієї обіцянки. Ну, раптом. Але за нього проголосувала якась частина людей, яка вважає і хоче, щоб у них була помісна церква, яка не підпорядковується центру Москви. Тому, в принципі, по великому рахунку, якщо президент
не закликає до об'єднання насильницького об'єднання церков в єдину помісну православну церкву, а створює канонічну альтернативу, де людина може обирати, в який вона йде храм, в цьому немає нічого поганого, тобто це не порушує світські держави, і він забезпечує конституційні права на те, щоб людина мала свій релігійний вибір, тобто іти туди або туди, і, власне, він захищає цих людей від того, щоб їх не називали розкольниками, схизматиками, безблагодатними і т.д. і т.п. Це так само може бути в логіці, в цій логіці президента. Тобто тут немає нічого поганого. По-перше, президент, коли йшов на вибори в 14-му році, не обіцяв жодних помісних церков. Він обіцяв припинити війну за 2 тижні. Це я пам'ятаю досить добре. А чому він каже зараз в березні, що ось він буде до дня, скажімо, хрещення Росії? Ну, мені здається, що він просто видає бажане за дійсне. Так швидко це не відбудеться. Варфоломій він не може працювати в ритмі, скажімо, предвиборної кампанії президента України. Почули вас, ще пропоную одну думку, і ви її прокоментуєте, якщо можна. Москва починає новий етап у спробі зірвати автокефалію для України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав координатор групи «Інформаційний спротив» народний депутат України Дмитро Тимчук. За його словами, за ініціативою митрополита Онуфрія, найближчими днями на території Києво-Печерської лаври запланована зустріч представників посольств Росії, Білорусі, Молдови, Грузії, Греції, Кіпра, Сербії, Македонії, Болгарії та Румунії. В рамках зустрічі, як пише Тимчук, будуть обговорювати ситуацію до коло надання автокефалії Українській православній церкві. От наскільки дійсно от такі речі починають у нас уже місце бути, зокрема в Україні, прошу. Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, кілька разів перевіривши, пан Тимчук іноді трошечки, ну, скажімо, перебільшує деякі речі, деякі масштаби. Те, що хоче зірвати, це абсолютно точно. Тобто вона над цим працює, тому що це фактично певним чином інструмент її геополітичного впливу. І, на жаль, у ПЦ Московського патріарха. Яким чином? Впливаючи на кого? На що? Впливаючи на тих промосковських єпископів і священників, які, власне, говорять і фактично пропагують русський мір. І таких... Але підкреслюю, що значна кількість у ПЦ Московського патріархату ніяк не висловлюється. Вони знаходяться в очікуваній в позиції очікування. Чого боїться, наприклад, Московська патріархія? Що вони кажуть, от це групка неканонічного зброду, які тут зібралися і хочуть проголосити помісну церкву. І народ Божий, він все одно все буде бачити і зрозуміє, хто є хто. Ну якби так, то навіщо протидіяти цьому? Якщо ви впевнені, що нічого з цього не буде. Але насправді буде те, що будуть значна кількість переходів з УПЦ Московського патріархату і єпископів, і священників, і вірян, і, власне, цього боїться Москва. Якщо Руська Православна Церква втрачає Україну, вона втрачає свій перший статус по кількості віруючих у православному світі. Давайте зараз вислухаємо глядача. Доброго вечора. Добрий вечір, доброго вам здоров'я. Слухаємо вас. Завоювання України почалося з поступком Московської церкви. В частности, был отравлен весь мир митрополита Постола во время его неблагословения перед так званой Троянской Равой. Тому проведение церкви и державы не может быть ему. Это первое питание. И второе питание. У вас весь час звучит одна и та сама фраза. Канонічність и канонічність. Поясніть, чому канонічність Московської церкви? Тому що вони торгують наркотиками і алкоголем. В тому, що розплачують оружие, в тому, що всі сповіді докладуються у ФСБ, і вони підписані сотрудниками ФСБ. І третє питання. Я особисто бачив, як на антимайдан виводили перкутівців, московських перкутівців, із Києво-Печерської лаври. І тепер ще Мовчанов може говорити про якусь канонічність московської церкви. Вам взагалі не соромно, і ви ще греко-католик. Почули вас, дякую. Давайте все ж таки поважати один одного. У нас в нашій студії кожен має право висловлювати свою думку. Щодо канонічності, це слово стало в наш час чимось таким, що означає все владдя, і я роблю те, що хочу, і мене повинні слухати. Це є канонічність московська. Ми повинні розуміти, що Дух Господній дихає там, де хоче. І від документу не може чи патріарх, чи синод сказати, тут є Святий Дух, а там немає.
Господь Ісус Христос, який створив цю церкву земну, Він чітко сказав, що де двоє і троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. І друге, якщо буде між вами любов, між собою, буду знати, що ви мої учні. І тому в тій церкві, де є любов, і де зібралися в ім'я Христа, там є благодать. Та церква, яка каже, твій брат не канонічний, і твій брат не такий, і твій брат буде в пеклі горіти, і потім дітей перехрещують, або навіть відмовляються ховати дітей, як це було в Запоріжжі, де там любов, і де там церква. Тому ми маємо знати, що є поняття канонічність, тому що я сильний, я маю владу, і я можу робити, що хочете, канонічний, ти не канонічний, а є канонічність справжня, там, де дихає Дух Господній. Дякую вам, це пане Кирило. Ну, чесно кажучи, мені здається, ви ж самі свої протирічите. Ви кажете спочатку, що канонічність трактуєте, як вам хочеться, так? Тому що посилаючись на святе писання, на якийсь, скажімо так, образ таких первобитного християнства життя. Ні, це потім, не первобитне християнство. Ви ще сказали, що ви чомусь цю канонічність, яка офіційна, хочете отримати. Так? Тобто, все ж таки для вас це головне, щоб канонічність це було міжнародне визнання серед усіх інших православних церков, так, щоб бути ну, рівними серед усіх. Українська, тобто, церква жила без Томосу. І якщо, як багато хто прогнозує, цього Томосу не буде, буде жити і далі без Томосу, і буде розвиватись. Тому Томос не є запорукою існування нашої церкви. Запорука існування, в даному випадку, я представляю ОПЦ Київський патріархат, запорукою існування цієї церкви є любов до Бога, любов до батьківщини. І тому буде Томос, не буде, він нам не додасть чогось більшого, він додасть тільки те, що священники чи єпископи нашої церкви будуть спілкуватися з представниками інших церков. І не будуть нам казати, що ви не канонічні і вас не визнають. Це єдине. Я 29 років, 25 слухаю, що я не канонічний, що мій батько священник теж не канонічний. І я радію з того, тому що я знаю, що я в істинній церкві. Тому що в наш час, якщо ти не канонічний, значить ти українець. Чомусь так складається. Слухаємо ще людину. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо. Алло. Так, ми вас слухаємо. Прошу. Алло. Так, ми вас слухаємо. Я маю таке запитання, ви знаєте, насправді це питання автокефалії, автономії, все інше, воно є дуже небезпечне для нашої держави, тому що зараз держава війна, а необхідний мир. А ви бачите, все, що зараз відбувається, воно, при великій жалі, не приведе до найголовнішого. Немає миру, розумієте? Необхідний мир, мир і більше нічого іншого. Не робіть те, що розділяє. Шукайте те, що нас має об'єднувати. І ще хочу дуже важливе питання сказати. Я хочу сказати, що за Україну зараз гинуть і прихожани Московського патріархату, багато із них служать і в армії, і так далі, і автокефальні церкви, і так далі. Тобто є речі, які нас насправді об'єднують. Але є речі, які роз'єднують. Я хочу сказати, що рано підняли це питання, от рано. Треба трошки потерпіти. Ми не можемо терпіти, нам треба вже і сьогодні. А терпіти ніхто не хоче. А життя складається з терпіння, вибачаюся, побачення. Дякую за ваш дзвінок. Дозвольте, якщо, наприклад, ми говоримо про те, що обов'язково буде конфронтація, вибачте, ми цього не знаємо. Але може бути те, що якраз не буде ніякої конфронтації, а буде просто встановлений певний паритет. І це, навпаки, зніме напругу, коли одні будуть просто сварити інших, канонічні, неканонічні. І другий аспект, власне, сам термін «канонічність», власне, він отак от починає використовуватися активно, це починаючи з другої половини 19 століття. Знову ж таки, питання канонічного статусу – це так само питання церковно-адміністративного. Тобто, яким чином ми повинні існувати як церква для того, щоб перебувати у певному спілкуванні з усім Вселенським православ'ям. Якщо в певний спосіб певна частина православних не є канонічними, то потрібно задати питання, чому? Тобто треба докопатися до причин. Угу. І виявляється, що те, що Українська Православна Церква не є канонічною, а могла стати такою в 90-91-му, 92-му році і не стала, то знову ж таки питання, чому? І зараз, на даний момент, мені здається, що розрубається остаточно цей гордієвий вузол. В кінцевому підсумку кожен залишається при своєму. Хочеш бути в УПЦ Московського патріархату, ніхто не забороняє. Хочеш бути в УПЦ Київського, ну, в об'єднаній вже, в автокефальній церкві, ніхто не забороняє. А держава повинна її служби забезпечити те, щоб ніяких не було провокацій, ніяких не було конфліктів, ніякої не було релігійної ворожнечі. От це тема все. Дійсно дуже важлива, дискусійна. Слухаємо ще людину. Доброго вечора. Здравствуйте. Я Кіївнянка. И хотела бы задать вопрос молодому человеку, который себя презентует как политолог.
ту силу, которую он представляет, это явно выражено, как раз вопрос об организации Киевского патриархата стоит. В данный момент его надо решать, поскольку московский патриархат, вот Путин ответит на вопрос, почему на церквях московского патриархата не пишут, что это московский патриархат. Сначала писали Украинская православная церковь, потом просто убрали и пишут только название храма. Вот у нас, допустим, на ДВЗ храм Святого Пантелеймона. Ни раз никто не отпел там убиенных на кровь. У нас есть погибшие в нашем районе. И священник сказал о том, что поступила записка от прихожан. От кого от прихожан? Чтобы не отпевать убиенных на кровь. И это есть вера, которая несет нам благо. Почув вас. Прошу. Ну, там мне пишется Украинская православная церковь Московского патриархата, потому что она официально называется Украинская православная церковь. Так записано в документах. Нравится вам это или не нравится. Это во-первых. Во-вторых, касательно, кто кого должен отпевать, это вопрос к священнослужителям. Понимаете, у них есть какие-то свои внутренние статуты и законы. Они по ним живут. Почему мы должны вмешиваться со своим уставом и советовать, что им надо делать? Это второе. И третье, я тут вообще представляю светскую власть на этой передаче. Поэтому... Я пытаюсь, наоборот, всех призывать от того, чтобы мы перестали как-то политизировать данный момент и начинали слушать друг друга. Потому что тут коллега говорит о том, что это может привести, а может и не привести. Вы хотите проверять, к чему это приведет, если у нас начнется борьба за лавры, борьба за храмы? У нас уже в прошлом году, когда был крестный ход, уже было собрание силовиков у Авакова. Они говорили, что мы не сможем физически удержать, если радикально настроенные люди пойдут захватывать храмы. Поэтому я считаю, что как раз таки надо исходить из того, что, как говорил предыдущий звонящий, о том, что действительно у нас очень много... На фронте бойцов, которые абсолютно к разным относятся патриархатам, да, и даже к разным конфессиям. И они абсолютно мирно борются за Украину. И не надо говорить, что кто-то из них больше патриот, а кто-то меньше патриот. Это вообще вопрос, который надо выносить за скобки, потому что на сьогоднішній день мы не придем к общему знаменателю по нему. Дивіться, давайте, от якщо нам все ж таки дадуть Томос, так, ми отримаємо Томос, що далі відбуватиметься конкретно? Що за чим, щоб ми розуміли? Прошу. Або прошу, описана процедура, та? Тобто, що Томос, він підписується, відбувається зібрання єпископів, угу. На якому оголошується цей Томос. Хотів підкреслити зібрання тих єпископів, які поставили підпис до Вселенського патріарха. Ага, була так, новина, так. Коли президент показував дві папочки з підписами від представників УПЦ Київський патріархат і Української автокефальної православної церкви. І є вже свідчення, що не один подав єпископ підпис з УПЦ Московського патріархату. Тому в тій церкві передбачається, в новій церкві помісній mm-hmm. буде саме той єпископат, який звернувся до Вселенського. Якщо я не звертався, то чому я маю в тій церкві бути? Так, прошу продовжити. Ну, власне, отець абсолютно... А далі, як буде відбуватися порядок обрання, це вже буде процедура внутрішня в державі, коли будуть збиратися представники тих структур, які хочуть бути в єдиній церкві, і Томос буде наданий тій особі, яка буде обрана шляхом голосування усіх архієреїв. Не тільки однієї з частин, але усіх. І після того він повинен бути вручений. Принаймні, це все, що відомо. Угу. Ну і знову ж таки, хотілося б почути від вас, як ви вважаєте, хто ж стане очільником Української православної церкви? Я би взагалі так би не забігав наперед, оскільки на сьогоднішній чому день... кандидатури вже зараз активно обговорюються? Ну, я розумію, що в нас є така традиція ділити шкуру невбитого ведмідя, але будемо відверто, треба дочекати, щоб був цей Томос, якщо він взагалі буде. А якщо буде, то згідно процедури вам можуть розповісти колеги, його можуть надати, ну, самого цього Томос як грамоту виключно представнику канонічної церкви. Подобається це слово чи не подобається? Тому я так розумію, що якщо ми дійдемо до цього етапу, то головою буде на сьогоднішній день цієї помісної церкви виключно представник Української церкви Московського патріархату як канонічний. В партийному випадку взагалі буде якось важко пояснити світовому православ'ю, що відбулося в Україні. Ну тут принциповий все ж таки момент, що Вселенський патріарх заявив чітко, що Україна, територія України, взагалі Київська митрополія, яка в своїй частину Польщі займала, чи Білорусь, вона є в канонічному підпорядкуванні Вселенському патріарху. І тому він надає Томос церкві, яка є частиною, з його точки зору, Константинопольського патріархату. І тому говорити про те, що він повинен надати Томос канонічній церкві, іншій церкві, іншого патріархату, це так само не до кінця логічно. Він надає, він вирішує право надати цій території статус канонічної церкви, і всі вірні
які хочуть стати вірними цієї церкви, вони входять і все, немає жодних проблем. Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю розмову. Будемо спостерігати, як відбуватимуться ці всі речі, які обіцяні, які мають місце бути. Дякую нашим гостям. В нашій студії був Віталій Хромець, доцент кафедри культурології НПУ імені Драгоманова, Кирило Мочанов, політолог, та Іван Сидоров, священик. Дякую вам за цю розмову. Завтра в цій студії з новими гостями будемо обговорювати важливі актуальні теми. Культура енергоефективності. Чи знають українці, що це таке і навіщо? Коли ми навчимося заощаджувати? Теплі кредити. Хто їх бере? Скільки грошей компенсує держава? Як утеплити будинок і не інвестувати у ці роботи через кілька років? Скільки українських ОСББ отримало грантів на утеплення в рамках програми фінансування енергоефективності IQ Energy? Враховуючи обмеженість коштів, що краще – термомодернізувати будинки чи провести капітальний ремонт? Соціальне підприємництво – тренд останніх років, бізнес, метою якого є вирішення соціальних проблем. Наскільки він успішно діє в Україні і які перспективи? Інноваційність і прибуток, ветерани АТО, вразливі категорії людей, кого залучають до соціального підприємництва? Як історії успіху можуть не лише надихати, але й приносити дохід? Чи потрібне соціальному бізнесу державне регулювання? Тож, про це не тільки вже завтра, а зараз час новин, тож передаю слово Лілії Гулей. Лілю, тобі слово. Дякую, свіжий випуск уже є. Чому затримуються пенсії, розкажу зараз глядачам, і коли можуть обмежити деякі станції метрополітену на вхід. Ну і крім цього, у нашому випуску за кілька хвилин дізнаєтесь про такі події. Небезпечні гриби. На Київщині близько 10 людей отруїлися, скуштувавши дари лісу. Двох врятувати не змогли. В якому стані інші постраждалі? Фатальне перехрестя на Дорогожичах. Через аварію двох автівок загинув пішохід, і двоє перехожих дістали травми. Рятуємо ближніх, обираємо друга. Акція «Не купуй, а забери мене» дає можливість взяти собі собаку з документами, чи дворового, чи породистого, де роздають вірних друзів. Усе це і не тільки, вже за кілька хвилин дочекайтесь, буде цікаво. Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Небезпечні гриби. На Київщині близько 10 людей отруїлися, скуштувавши дари лісу. Двох врятувати не змогли. В якому стані інші постраждалі? Фатальне перехрестя. На Дорогожичах через аварію двох автівок загинув пішохід. І ще двоє випадкових перехожих дістали травми. Рятуємо ближніх, обираємо друга. Акція «Не купуй, а забери мене» дає можливість взяти собі собаку з документами, чи дворового, чи породистого, де роздають вірних друзів. Масове отруєння грибами на Київщині. Лише за вихідні близько 10 людей опинилися у лікарнях. Двох врятувати не вдалося. Семеро зараз проходять складне, дороге лікування. І що цікаво, пацієнти не з однієї компанії. Збирали гриби в різних районах області. Подробиці у Наталки Білогурової. Троє пацієнтів досі у реанімації токсикології. Лікарі намагаються врятувати їхнє життя, але жодних прогнозів не роблять. Отруєння блідною поганкою – це єдині гриби, від яких реально можна помирати. Навіть при адекватному лікуванні, і якщо пацієнти вовремя поступають в стаціонар. Токсин дуже хорошо действует на человеческую печень. Есть все шансы помереть. В лікарні перебуває 7 чоловік. Четверо з них були в одній компанії, відпочивали в Таращанському районі. Їх було 6. Вони отруїлися грибами, і двоє не вижили. Ще троє людей отруїлися в різних районах області. Віталій з дружиною гриби збирали в Баришівці. Я так думав, що це біле. Ну, може, вони неправильно приготовлені були. Ще одна постраждала розказує, що їли гриби парасольки. Це була страшна рвота, це була страшна діарея. Після цього всього почали страшні судороги, сковуючи всі ноги до паха, і вже почалися судороги живота. І вже коли я підняла на ноги сусідів, вони вже відвезли нас в поселок. В поселку теж не особо там допомогли, тому що медикаментів не було. Отак ми попали по цепочці в Київ. Ми київляні, віддихали на Десні. Набрали грибочков, поели. Страшное дело. Лечение 2000 гривен в день.
Як показало лабораторне дослідження, всі отруєння від блідої поганки. Справа в тому, що вона вміє маскуватися або непомітно рости серед інших грибів. К сожалению, при отравлении бледной поганкой симптомы появляются через довольно длительный промежуток времени, через 6, 8, 10, даже 12 часов. Чем более длительный интервал от момента приема грибов до появления симптомов, тем тяжелее протекает клиническая клиника отравления. Медики закликають українців ставитися до споживання грибів відповідально і за перших ознак отруєння викликати швидку. Особисто ми не їмо ніяких абсолютно грибів, тому що вони дуже-дуже токсичний вплив. Для таких хворих дуже багато роботи. Препарати для підтримання і печінки, і підшлункової залози, і різні сорбенти, і ці препарати, які стимулюють кишечник, щоб швидше виходив токсин. Ще одне прохання, яке просили передати медики – у жодному разі не давайте куштувати гриби дітям. Навіть їстівні вони не корисні та напрочуд важкі для дитячого шлунку. Наталя Білогурова, Давид Крамчута, телеканал «Київ». І ще одне життя забрало вірусне захворювання. На Київщині від кору померла дитина, якій не виповнилося і 2 років. Загалом, з початку року в Україні цей вірус забрав життя 13 людей, 9 дітей і 4 дорослих. І ось статистика минулого тижня. 26 тисяч українців підхопили кір, більшість недужих – діти. Лікарі закликають батьків не забувати про вчасне вакцинування, адже ліків від кору не існує. Єдиний спосіб уберегтися – вакцинація. Смертельна аварія сталася поблизу станції метро Дорогожичі у столиці. На перехресті не поділили дорогу 2 легковики, а у результаті постраждали невинні пішоходи. Один загинув – це 67-річний чоловік. Ще 2 жінок отримали травми. Мілан Мода був на місці трагедії. Уламки пластику, бите скло, краплі крові на тротуарі та 2 розбиті автівки. Близько півдня на перехресті вулиць Щусєва та Теліги поблизу метро Дорогожичі сталася смертельна аварія. Зіштовхнулися 2 легковики – білий «Ренальт» та чорно-зелений «Нісан». Автомобіль «Нісан» рухався з вулиці Щусєва в бік вулиці Мельникова, а автомобіль «Рено» рухався по вулиці Олени Теліги в бік Шулявки. По центру перехрестя відбулося зіткнення, після чого автомобіль «Рено» був зрикошетило на пішохідну зону, яке внаслідку потім влетіло в людей. Від удару автівки, що вилетіла на тротуар, загинув чоловік 51-го року народження. Ще 2 пішоходів отримали травми. Водії легковиків живі. Одного з них забрала швидка, інший отримав легкі подряпини голови. Зразу дуже сильний був удар. І жінки лежали вже на дорозі. Одна жінка була дуже сильно травмірована. Мені, мабуть, скоріше за все, що струс мозку. А друга жінка взагалі лежала, не могла піднятися. Почали підбігати бігом люди, почали давати першу медичну допомогу. Я, чесно говоря, в такому шокі. У мене дитина повинен був тут переходити якраз в це час дорогу, тому я... Я просто навіть зрозуміти не встигла, що погиб чоловік, машина виїжджала, водитель зеленої машини збив. Я взагалі не зрозуміла, чесно говоря, що відбувалося. І жінка, молода жінка, вона її так вдарила, що вона впала на коліна, її скорая підіймала, вона до приїзду скорої піднятися з ног не могла. 2 пішоходам допомога медиків не знадобилась, а шпиталізований водій заборонив лікарям розповідати будь-що про стан свого здоров'я. Інформацію щодо винуватця смертельної аварії правоохоронці зможуть оприлюднити після дослідження усіх обставин ДТП. Мілан Мода, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Олег Сенцов не при смерті. Інформацію про те, що він у передсмертному стані, спростувала сама сестра Олега, слова якої з інтерв'ю виданню «Індепендент» напередодні поширили ЗМІ. Наталія Каплан написала на своїй сторінці у Фейсбук таке. «Не казала я нічого про передсмертний стан Олега. Або знов щось не так зрозуміли, або для красного слівця зафігачили. Панікери, спіть уже, похорону не буде, не дочекаєтесь. Це дослівно». Нагадаю, вчора видання «Індепендент», посилаючись на слова Наталії Каплан, повідомило, що український політв'язень Олег Сенцов, який голодує понад 2 місяці, перебуває у передсмертному стані. 6 разів порушили режим тиші окупанти на Донбасі. Це у період від 7 ранку на час до 6 вечора. І ще 5 ворожих обстрілів зафіксували уночі. Терористи відкривали прицільний вогонь із БМП, ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапили позиції біля Кримського, Золотого, Південного, Павлополя. Втрат сьогодні немає. Минулої доби, нагадаю, 2 бійців зазнали поранень. Відбулося понад 20 ворожих провокацій.
і понад 180 тонн неякісних консервів для військових виявили у Києві. Повідомляє Міністерство оборони України. Жодних подробиць, де і за яких обставин виявили непридатні харчі, у відомстві не повідомляють. Однак обіцяють покарати усіх причетних до поставок неякісної їжі військовим. Водночас сьогодні назвали конкретні імена військовослужбовців, яких притягнуть до відповідальності за масове розкрадання пального і також неякісні консерви, виявлені під час перевірки на військових складах в Одесі. Лабораторно доведено, що більш як 42 тонни харчів, виявлених там, не відповідали нормам і були небезпечними для здоров'я. Було встановлено нестачу паливно-мастильних матеріалів. Це дизельного палива різних марок, більше, ну, майже 204 тонни. Бензину автомобільному марки А92 близько 2,5 тонни. Попередня оцінка загальної суми збитків для держави понад 6,4 мільйона гривень. Мною прийнято рішення, що до начальника 46-го об'єднаного центру забезпечення полковника Короля Євгенія Сергійовича я прийняв рішення позбавити його військового звання полковник. При цьому він позбавляється всіх звань офіцерського складу, права на вхідну допомогу, права на пенсійне забезпечення, права на користування медичними закладами Міністерства оборони. Вже кілька днів в Україні затримують виплати пенсії. Про це повідомляють пенсіонери з усіх куточків держави. Буквально щойно на сайті Пенсійного фонду з'явилось роз'яснення. У ньому говориться, цитую, «Зміщення графіку фінансування виплат зумовлене касовими розривами надходження єдиного соціального внеску». Пенсійний фонд обіцяє виплатити пенсії у повному обсязі. Ну а ми зі свого боку плануємо з'ясувати причини затримок. Більш детально дивіться випуски СТН. Судова тяганина «Київенерго» «Нафтогазу» та «Київтеплоенерго» триває. Сьогодні в Господарському суді Києва розглядали одразу три позови з 18 у цій справі. Зокрема, «Нафтогаз» має намір відсудити у «Київенерго» понад 47 мільйонів гривень. А вже новий постачальник опалення і гарячої води для киян «Київтеплоенерго» позивається, аби з ними уклали нові договори про постачання. Проте усі три судові засідання виявилися короткими, розгляди перенесли на 31 липня. Мы будем готовиться к следующему заседанию. Позиция города неизменна. Мы будем отстаивать как бы наши права и будем требовать заключения договора на поставку газа, так как мы считаем, что отказ является неправомерным. Что было, в принципе, подтверждено вот на прошлой неделе судом. Понад десяток гранат і набої різного калібру знайшли правоохоронці у квартирі однієї зі столичних багатоповерхівок. Чималенький арсенал зброї зберігали не власники житла, а орендатори, які винайняли помешкання на незначний період, повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці. Небезпечну знахідку вилучили, а власників зброї затримали. Правоохоронець закликав громадян бути пильними і повідомляти поліцію, якщо є підозра, що сусіди можуть бути причетними до злочинів. Близько 5 тисяч правоохоронців залучать для забезпечення порядку у столиці під час хресної ходи з нагоди 1030-ї річниці хрещення Русі. До Києва віряни зі всієї України почнуть з'їжджатися вже цієї п'ятниці. У поліції очікують до 200 тисяч паломників. Аби відпрацювати ймовірні надзвичайні ситуації під час масових заходів, правоохоронці сьогодні провели навчання на тренувальній базі у Нових Петрівцях. Ми працюємо дуже плідно і вже на протязі року, і деякі результати ми бачили при організації дуже потужних масових заходів, як то у нас було і забезпечення фінальної частини Ліги чемпіонів, і прайд-парадів, і інших заходів. Це застосування діалогової поліції. І вхід на кілька станцій столичного метрополітену можуть обмежити у найближчі два дні. Це пов'язано також з проведенням масових заходів до річниці хрещення Русі України. У випадку великого пасажиропотоку можуть закрити кілька дверей на вхід, щоб дозувати потік людей у метро. Повністю станції не зачинятимуть, зазначила речниця метрополітену Наталія Макогон. Отже, 25 липня можуть обмежити вхід на станції Дружби народів, Печерська, Майдан Незалежності і Хрещатик. А 26 липня на станціях Хрещатик і Майдан Незалежності.
День прапора у столиці. Саме 24 липня, 28 років тому, над Київрадою замайорів синьо-жовтий прапор. І це стало новим початком для української держави, адже до того синьо-жовте знамено здіймали над Києвом лише у червні 1920 року. А коли війська Петлюри та Пілсудського залишили місто, більшовики встановили своє червоне полотнище на більш ніж півстоліття. У 1990-му з початком перебудови і пожвавленням національного руху депутати Київради, зауважимо, іще за рік до офіційного проголошення Україною незалежності наважилися проголосувати за те, аби синьо-жовтий стяг знову підняли у небо над нашою державою. Полотнище освятили у Софійському соборі і почесною ходою принесли до будівлі міськради, де вже зібралися сотні тисяч людей. Відтоді щороку у мерії цю подію відзначають святковими заходами. Концертом організовують виставку, що пригадує ті історичні події. Не побоялися і прийняли рішення через рішення президії Київської міської ради про те, що потрібно, необхідно підняти жовто-синій прапор як офіційний прапор міської київської влади, столиці нашої України. І це відбулося саме тоді. І незважаючи на порушену кримінальну справу на той момент прокуратурою, кияни вийшли захищати це рішення своїх депутатів Київської міської ради. Наш Тарас Левченко віднайшов депутатів першого скликання Київради, які голосували за підняття синьо-жовтого стягу над українською столицею, навіть попри можливі репресії з боку радянської влади. Дивіться вже у випуску СТН о 21-й годині. Богатиря Іллю Муромця збирають по частинах в єдину композицію. Пам'ятник велетню Київської Русі, створений за технологією 3D, мають встановити в одноіменному парку. Нині тривають завершальні роботи. Двотонну скульптуру почали попередньо збирати на території цеху, аби повністю побачити і вдосконалити, якщо виникне потреба. Робота просувається повільно, і через габарити та вагу унікальної скульптури заввишки Ілля буде 7 метрів, а на коні з постаментом усіх 11. Встигнути мають до наступного тижня, адже урочисте відкриття пам'ятника Іллі запланували саме на свято Іллі 2 серпня. Цей проєкт вивів мене на перше місце по 3D-друку в Україні, по крайній мірі. Ну, в таких об'ємах, тому що це ціле виробництво. Бачите, тут скульптура складається більше, ніж з 400 деталей. Ця технологія дозволила в зжаті сроки зробити якісну скульптуру. Справжнього друга не купити за гроші. У столиці триває масштабна акція допомоги безпритульним тваринам. Містянам пропонують не купувати породистих та дорогих котів і собак, а прийти до притулку і забрати друга, який припаде до душі. Ольга Киселевич продовжить. З легкої руки пана Михайла песик на ім'я Щастя знайшов свою нову родину. Зранку чоловік розмістив у соцмережі повідомлення, що тритижнева крихітка шукає дім. Працівники міської лікарні ветеринарної медицини вже прилаштували в добрі руки понад 400 собак, більше 1000 котів та одна качечка. Але це далеко не всі тваринки, які знайшли нові домівки. Все прекрасные, все отличные. То есть я считаю, что на самом деле, несмотря на их породистость или нет, это животные, которые принесут максимум позитива в любую семью, в которую попадут, и максимум положительної енергії, вони можуть її дати, і однозначно це буде щастя в сім'ї. Ще 300 гавкунів чекають на свого господаря в міському притулку для тварин. Серед його мешканців можна зустріти як безпородних безхатченків, так і породистих, які колись були домашніми. Тут такі випадки бувають, що, знаєте, сидить собака, чоловік проходить, от побачив її, все. Вони як от дві половинки. Кожен песик має власну медичну карту, де вказані особливості характеру, за яких умов потрапив, наявність хвороб та графік щеплень. Описано, во-первых, повністю, ну, естественно, кличка собаки, пол собаки, всі прививки, які зроблені у баню, і небольшой, скажімо так, психологічний портрет. Тобто, собака более агрессивная, более мягкая, нежная, ласковая. То есть они же все разные, это надо четко понимать, в зависимости от того, какую собаку в дом хотите. Аби стати другом для якогось пухностика, потрібно просто приїхати до Бородянського притулку. Просто приїхати сюди, вибрати собі собаку. Для цього треба, щоб у вас був ошейник, поводок. Ну і документи. Ми составляємо договір і собаку забирають додому.
ну, естественно, стараемся не давать на цепь. То есть желательно, щоб був вольєр і нормальні люди. Долучитися до акції «Не купуй, забери мене» може кожен, хто має серйозні наміри допомогти чотирилапому знайти домівку. У притулку майбутніх господарів чекають без вихідних. Дуже чекають. Ольга Киселевич, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». І на цьому все. Більше і розлогіше про події вівторка дізнаєтесь зі столичних новин о 21-й годині. А більше і розлогіше про спортивні новини розкаже просто зараз Роман Сагай. Він уже до нас прийшов. Привіт. Вітаю, Лілія. Про футбол і не тільки? Трішечки по-іншому. Як потрапити на обкладинку крутого журналу? Ой, я хочу теж знати. Ну, потрібно діяти, як Андрій Лунін, український воротар. Отже, голкіпер мадридського «Реалу» Андрій Лунін потрапив на обкладинку впливової іспанської спортивної газети «Марка». Видання присвятило свою статтю подальшій долі українського футболіста. Мадридський «Реал», скоріше за все, залучатиме Луніна як третього воротаря команди. Так припускають фахівці з іспанського видання «Марка». Хевбек «Динамо» Київ Микита Корзун перейшов у «Динамо» Мінськ на правах оренди. Угода розрахована на один сезон. Корзун уже виступав у складі мінських динамівців з 2012 по 2015 рік та встиг стати двічі срібним та бронзовим призером білоруського чемпіонату. А от аравійський клуб «Альфа-Тех» офіційно представив воротаря збірної України та «Динамо» Максима Коваля. Орендна угода з клубом із Саудівської Аравії розрахована на рік. На презентації футболіста зобразили на портреті. Донецький «Шахтар» тим часом представив нову виїзну форму. Оновлене екіпірування гірникам П'ятову та Степаненку допомагали презентувати альпіністка Тетяна Ялопчак та олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. Комплект на сезон 2018-19 виконаний у сірих кольорах із вертикальними смужками. Вдягнути нову форму гірники зможуть 25 липня в першому турі УПЛ проти Десни. 10 років тому в Україні стали популярні фізкультурно-спортивні змагання «Ігри чемпіонів». Впродовж 6 років існування в них взяли участь близько 10 мільйонів українців. І ось нині Національна федерація бодібілдингу та фітнесу України взялася їх відновлювати. Найрізноманітніші спортивні конкурси та змагання на будь-який смак. І на силу, і на спритність, і на влучність. Чоловік ти чи жінка, дорослий чи дитина, міцної статури чи худорлявий, особливого значення в іграх чемпіонів немає. Наразі в них взяли участь лише київські команди, проте в найближчому майбутньому організатори планують повернути змагання всеукраїнський статус, а згодом вийти і на міжнародний рівень. Бодибилдинг в последнее время стал достаточно такой узкий, как бы собирает определенную касту людей. А мы решили как бы привлечь другие массы, показать, что бодибилдинг – это не секта. Что есть чемпионы мира, есть чемпионы, которые много чего достигли, и каждый здесь может с ними посоревноваться. Очень много эмоций, впечатлений, захватывающий дух, азартности, плюс друзья, знакомые, команды. Все на очень высоком уровне, и все очень здорово в такой суперспортивной атмосфере и с домашними тонами. І на цю хвилину я з вами прощаюся. Більше цікавого не прогавте випуску о 21-й.